Це війна на виснаження. Якщо Захід хоче зберігтися, він має припинити цю війну не заради нас. Якщо навіть вся територія України буде окупована, на Заході нічого від цього навіть чашка зі столу не впаде. За яких умов Росія може застосувати ядерну зброю? Уявіть собі, що ви Джозеф Байден. Можете уявити? Що ви ще не в такому стані мудрості? Я спробую. Суверенітет, територіальна цілісність і безпека України не віддільні від особистого блага одного єдиного громадянина в світі – Путіна Володимира Володимировича. Це просто жах, що НАТО чітко говорить. От сама формула – ми не будемо приймати Україну до закінчення війни. А як тільки Україна закінчить війну – welcome! Ну так, якщо ви Володимир Путін, і ви відповідаєте собі на питання, що я маю зробити, щоб Україна не стала членом НАТО? Не закінчувати війну. Не закінчувати війну ні в якому разі ніколи. Так. Треба вже хоча б після цієї війни зрозуміти, що потрібен ров з крокодилом. Ти навіть не хочеться ці терміни вимовляти, тому так, що знову так. Потрапляєш в логіку мислення цього придурка. У вас можна так говорити? Можна. Хорошо. Поки не матюкаєтеся. От, дякую. Добрий день. Сьогодні ми розмовляємо з журналістом, публіцистом, письменником Віталієм Портніковим. Я вас вітаю. Вітаю, радий бачити. На початку нашої розмови хотів би запропонувати вам такий мисленнєвий експеримент. От уявіть собі, що ви зустрічаєтесь з людиною, яка останні півтора-два роки просто пропустила. Вона застала анексію Криму, вона пам'ятає конфлікт низької інтенсивності на Донбасі. Ну, може, вона навіть застала, як Зеленський став президентом. Як би ви дуже коротко, в двох-трьох реченнях пояснили, що відбувається? Ну, це хороше питання, наскільки взагалі такій людині потрібно пояснювати, що відбувається. Можна і сказати, що як і можна було передбачувати після 2019 року, якщо Зеленська застала переобрання Зеленського президентом, то вона могла думати в цьому напрямку, як всі ми думали, що той великий конфлікт, конфлікт високої інтенсивності, який ми передбачали після президентських парламентських виборів 2019 року, дійсно відбувся. І відбувається за цією траєкторією, за якою також можна було його передбачити. Це нездатність Російської Федерації усвідомити ані свої реальні воєнні можливості щодо окупації території всієї України, ані настрої українського суспільства. І тому через 17-18 місяців цього великого конфлікту, він потроху перетворюється на оборонний конфлікт з боку самої Російської Федерації, яка намагається утримати ці окуповані території, які опинилися під її контролем в період 2014-2022 років, і тяжіє до конфлікту низької інтенсивності з незрозумілою тривалістю. Так що все достатньо просто. Тобто не відбулося нічого ж непередбаченого. От в чому проблема. Тому з цією людиною, якщо ця людина усвідомлювала це, що в принципі все йде по абсолютно зрозумілій траєкторії, то вона навряд чи здивується. Та ви знаєте, у нас мільйони людей на чолі з президентом країни до останніх днів перед 24 лютого минулого року говорили, що зовсім не факт, що йде до конфлікту високої інтенсивності. Я розумію, але я думаю, що якщо б ці люди проспали цю націю, вони і зараз би не дуже розуміли, що відбувається, і питали б, яким чином потрібно домовитися з Росією. До речі, такі люди і зараз є. Так що я не думаю, що знову-таки, що з такою людиною теж був би якийсь інший діалог, ніж перед її, скажімо так, впадінням у кому. Від чого зараз найбільше залежить те, як закінчиться війна? Від політичної волі цивілізованого світу. Виключно від цього, більше ні від чого. Україна в цьому плані суб'єктна? Збройні сили? Збройні сили можуть створити умови для політичного рішення цивілізованого світу. Але якщо цього політичного рішення не буде, Збройні сили України не можуть добитися закінчення цієї війни. І це, мені здається, абсолютно очевидно для будь-якої тверезомислящої людини. Ми – країна, яка з точки зору свого людського потенціалу не можемо зрівнятися з Російською Федерацією. Військова допомога цивілізованого світу може, звичайно, обумовити те, що ми будемо здатні звільнити
свої території від окупації. Принаймні, багато хто, і я також, хотів би в це вірити. Але це не питання тверезого розрахунку, тому що ми не знаємо, якими є реальні військові можливості сьогодні, якими вони будуть завтра, і якими у Росії вони є сьогодні, якими вони будуть завтра. Ми просто покладаємося на певну інформацію. І ця інформація говорить, що Росія вже використала половину свого воєнного потенціалу, а нам все більше і більше постачають цю зброю. Так що ми говоримо в цих категоріях. Але ми не забувати маємо одну важливу річ, що навіть якщо уявити, що Збройні Сили України виходять на державні кордони 1991 року, це буде закінчення війни. Тобто це закінчення війни тільки в наших з вами головах, тому що наша держава звільнила свою територію, вона вийшла на державний кордон, і їй більше нічого не потрібно. Тепер уявіть собі 1944 рік. Радянська армія вийшла на кордони Радянського Союзу. До речі, питання теж, які? На кордони до 1941 року, до 22 червня 41 року, або на кордони вересня 1939 року. Угу. Ну, це так. Дискусійне так мовити, питання, але уявимо собі кордони 22 червня 1941 року. І там зупинилися. І всі інші армії, скажімо там, Великої Британії армія, теж зупинилися, тому що там підписали якесь перемир'я із Німеччиною. Або не підписали, просто Німеччина більше не намагається зазіхати на суверенну територію Великої Британії, так як вона собі це уявляє. Чи це означає, що закінчилася війна? Чи що вона не розпочнеться через кілька місяців? Ну от ми маємо таку саму ситуацію з тією просто різницею, що мобілізаційний потенціал Німеччини значно поступався мобілізаційному потенціалу Радянського Союзу. І, до речі, багато хто сьогодні говорить, от хай західні політики діють так, як діє Уїнстон Черчилль, от нещодавно це читав у моїх колег, які там намагалися порівняти Уінстона Черчилля з Беном Уоллесом. Ну, я вибачаюся. Якщо Бен Уоллес чи Борис Джонсон, чи хтось ще діяв так, як Уінстон Черчилль, нам би не переливки було. Уінстон Черчилль абсолютно холоднокровно дивився за тим, як мобілізаційний потенціал Радянського Союзу, в якому ціна людського життя була дорівняна нулю, перемолює мобілізаційний потенціал гітлерівської Німеччини, в якій ціна людського життя була трішечки на якісь десятки сотих вищою, ніж ціна в Радянському Союзі, те я не впевнений. І зберігав, дякуючи цій боротьбі двох авторитарних держав, мобілізаційний потенціал Великої Британії. І оця історія про те, що союзники чекали відкриття другого фронту, поки не усвідомили, що воєнна машина Німеччини фактично вже серйозно зруйновано з цією боротьбою, це не відбулося. Але я хочу просто нагадати, що це очікування Уінстона Черчилля, ця готовність радянських маршалів, м'ясників кидати в цей жах мільйони і мільйони радянських громадян, вона коштувала мені мого дідуся, якого вбили через кілька днів після мобілізації у битві на Курській дузі, яка була дуже важливою для Черчилля. Звичайно, я мав би звинувачувати у цьому Сталіна і його режим, який взагалі допустили до цієї війни, і Гітлера з його режиму, що він готовий був загарбати все на світі. Але я просто пам'ятаю поведінку союзників. Я вважаю, що просто в мене був радянський, а не британський дідусь. Але якщо б в мене був британський дідусь, і він би вижив, ну, ціною життя того ненародженого, умовно кажучи, не мого радянського дідуся. Так що це так, та так виглядає історія. Але я не про це кажу, це такий відступ. А реальність, вона заключається в тому, що ніхто не гарантував, що Російська Федерація припинить війну, навіть якщо ми вийдемо на державні кордони України. Для нас це очевидний Рубікон. І, до речі, коли головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний говорить, що він готовий воювати на території Російської Федерації, то теж завжди виникає питання, а для чого? Для того, щоб змінити владу в Російській Федерації, як це було зроблено з гітлерівської Німеччини, або для того, щоб примусити Росію визнати ці державні кордони. Це ж різні цілі війни. Так от, в цій ситуації, очевидно, що для Росії
навіть із повністю звільненими територіями України, війна все одно продовжиться, тому що Путін створив цю відому вам пастку, коли анексував Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області. І з цієї точки зору, просто з цієї навіть якщо забрати всі інші ідеї, Росія може продовжувати цю війну. Враховуючи знову таки те, що ми знаємо по її потенціалу, це може бути війна низької інтенсивності, не такої, як зараз. Ну, умовно кажучи, постійні якісь бої на кордоні. Спроби прорвати нашу оборону на якихось інших ділянках. Спорадичні ракетні обстріли. Ракетні обстріли, шахеди – це така буденність. Угу. Тобто повідомлення про загибель людей, цивільних мешканців перейдуть навіть в Україні на 5-6 місця з точки зору пріоритетності новин. Виникає питання, оце як закінчити? І, до речі, і як це буде виглядати з точки зору функціонування держави? Повітряний простір, порти, інвестиції, членство в НАТО, членство в Європейському Союзі. Все те, без чого держава, в принципі, не може розвиватися, перетворюється на таку територію горя, на околиці, ми любимо говорити в центрі, але насправді на околиці Європи. Тому що далі починається не Європа. Ми ж розуміємо, що те, що починається далі, це ніяка не Європа. Ну і, в принципі, це і є тактика війни на виснаження. Ми вже її бачимо. Я думаю, що багато хто її просто прогледів. Тому що була величезна радість, я її абсолютно поділяю. Коли ми стали свідками героїчної боротьби наших воїнів за те, щоб не дозволити путінському бліцкрігу відбутися. Причому, якщо порівняти ту кількість озброєння, яке ми знаємо сьогодні, яка була тоді, це було буквально голими руками зроблено. Але бліцкріг вже давно зазнав фіаско. Зараз ми живемо в абсолютно іншій війні. Це війна на виснаження. І ця війна може відбуватися дуже довго. От, для прикладу, наведу радянську війну в Афганістані, де бліцкріг, в принципі, можна сказати, був успішним, на відміну від українського бліцкрігу. Ну, за великим рахунком, він не міг бути успішним, тому що тоді радянські війська запросили на територію Афганістану голова Революційної ради Демократичної Республіки Афганістан Хафізулла Амін, якого успішно вбили радянські десантники. Але в будь-якому разі можна сказати, що Радянський Союз захопив Кабул і створив там власну маріонеткову адміністрацію. Бабрак Кармаль – це те саме, що хотіли зробити у Києві після або знищення, або вигнання Володимира Зеленського та його співробітників. Але ж потім почалася війна на виснаження, обопільна. Афганські повстанці хотіли виснажити радянський воєнний контингент. Радянський воєнний контингент намагався, по суті, виснажити той Афганістан, який не міг контролювати. Радянські війська дійсно пішли з Афганістану через два десятиріччя. Але залишили після цієї війни на виснаження пустку, яка досі не може заповнитися реальними можливостями побудови цивілізованої держави. І це дуже небезпечний варіант. Тому чому я кажу про політичну волю Заходу? Наші збройні сили, я б сказав, своїми зусиллями, майстерністю своїх очільників, тілами своїх героїв можуть створити умови для того, щоб війна закінчилась. Але далі йде зона припущень, що Путін все зрозуміє, що він почне перемовини, що він зрозуміє, що йому це невигідно. Я поки що не бачу для російського президента жодного приводу так діяти. Тому що, якщо ми дійсно вважаємо, що він хоче повернутися до кордонів Радянського Союзу 91-го року і усвідомлює, що він не може взяти Україну, може бути таке усвідомлення, то, в принципі, замирення з Україною означає остаточний крах самого цього плану. От мирна угода. А от продовження боротьби з Україною, воно стає уроком для всіх колишніх радянських республік. Тобто, коли Кремль говорить їм, давайте приєднуйтесь до нашого інтеграційного проєкту, не вступайте туди, вступайте сюди. Кожний з лідерів цих країн, я думаю, що кожен громадянин, подумає, ну добре, ми це не зробимо. Буде, але як з Україною. Буде, як з Україною. І тому з Україною має бути якнайгірше.
І це цього не обов'язково добуватися шляхом військ. Достатньо зберегти той статус-кво, який існує сьогодні. Так. Спорадичні бої, обстріли, неможливість економічного розвитку, загибель людей. Це буде прекрасним уроком для всіх, що буває з тими, хто нам не підкоряється. Це одна перевага. Є інша перевага, набагато більш, я би сказав, серйозна. Деградація політичних процесів у Європі. Це вже стає буденністю. От, власне, я хотів вас питати, а який інтерес у Заходу втручатися в цю ситуацію? Ну, от я от якраз продовжую. Це те, що Путіну теж вигідно, і це вже впливає на інтереси Заходу. Тому що ми дуже часто говоримо, що ми захищаємо Захід своїми тілами, хоча це абсолютно нелогічно. Якщо ми захищаємо Захід, навіщо ми хочемо, і наступними будуть країни Заходу, навіщо ми так хочемо бути в НАТО? Це алогічна сама по собі постановка питання. Очевидно, що навіть якщо Росія б захопила всю Україну, нічого б для Заходу не змінилося з точки зору політичної і економічної, і військової сили, тому що в будь-якому разі члени НАТО знаходяться під ядерною парасолькою Сполучених Штатів. Крапка. Якщо Сполучені Штати дійсно не будуть захищати своїх союзників по НАТО, це вже абсолютно інший світ. Можна погасити всі софіти, тоді перестати про це розмовляти. Але якщо ми виходимо з логіки, що НАТО – це ядерний блок, і Росія не хоче ядерної війни, великої, ну, значить, ми розуміємо, для чого потрібно все це. Але є інший момент, про який я казав. І те, що це, і те, що потрібно Заходу. Це деградація європейської політики як такої. Посилення ультраправих партій нерідко відверто проросійського змісту. Те, що ми сьогодні спостерігаємо в Німеччині, я маю на увазі посилення альтернативи для Німеччини, це серйозний сигнал. Рейтинг, який ми спостерігаємо у Марін Ле Пен, це серйозний сигнал. Звичайно, є ультраправі, які притримуються антиросійських поглядів, але вони не великі прихильники європейського проєкту, вони з свого боку, будучи антиросійськими, можуть разом із цим діяти так, щоб Європейський Союз не відчував себе комфортно. І ось ці дві групи політичних сил, а вони будуть посилюватися по мірі продовження війни і посилення економічної кризи. Вони як терміти виїдять все це, що було побудовано після Другої світової війни. І в принципі, я думаю, що, якщо серйозно говорити, якщо це продовжиться до 10 років, саме війна в Україні, я думаю, що європейський проєкт зруйнується. У нього, принаймні, є великі шанси на зруйнування. І якщо це співпаде з епохою ізоляціонізму у Сполучених Штатах, ми з вами абсолютно спокійно перемістимося у часи між Першою і Другою світовими війнами. З одночасним намаганням конкурувати з Китаєм. Оце другий момент. І це, оскільки я вас переконую, оскільки я уявляю собі, як працює державний апарат в Росії, що Володимир Путін всі ці аналізи і всі ці прогнози він читає. Вони можуть бути помилковими, але вони базуються на фактах. І він може вважати, що йому потрібно продовжувати війну заради цього. Ну і третій момент, теж дуже важливий. Ця війна посилює владу самого Володимира Путіна. Ми маємо сказати, що відбулося з російським режимом за ці 17 місяців. Відбулася неймовірна трансформація. Російський режим до 24 лютого 2022 року був класичною диктатурою брехні. Ну, тобто, це ворожий, який імітував демократичні процедури, в якому існували якісь псевдонезалежні медіа, там, «Нова газета», «Ехо Москви», в якому існували незалежні експерти і журналісти. Це все було на маргінусі, але воно було. Ти міг абсолютно спокійно жити в Москві Путіна і висловлюватися абсолютно інакше, ніж вважала влада і більша частина суспільства. Були якісь умовні опозиційні партії, які висували абсолютно протилежні владним тези. Вони не були парламентськими, але вони були в місцевих органах влади, як яблуко Григорія Явлінського. Таких прикладів можна навести чимало. І це типова диктатура брехні, яка, в принципі, є феноменом нашого з вами часу. А от після 24 лютого 2022 року російська диктатура стрімко стала перетворюватися на диктатуру страху. Ту класичну диктатуру, якими завжди і були диктатурою у 20-му сторіччі. На диктатуру умовного Сталіна, Мао Цзедуна, я не знаю, Франко. Я, до речі, свого 1999 року порівнював майбутню Росію Путіна з Росією Франко. І от бачу, що, в принципі, не помилився, що вона вже повністю дійшла до такого типу.
І такою країною керувати простіше, якщо, звичайно, немає силової альтернативи, от там марш вагнерівців, але ми бачимо, що цей марш спрямований про Росію ще поговоримо. Не проти монарха. Так. Ну от, значить, це три важливі, я так кажу, такі стовпи, на яких базується путінська зацікавленість у війні. Деградація України, деградація Європи і, якщо хочете, деградація Росії. Тому що це теж деградація, але просто цієї деградації Путін відчуває себе набагато комфортніше, ніж за 22 роки перед тим. Це важливий момент. І от тому я переходжу до Заходу. Якщо Захід хоче зберігтися, він має припинити цю війну не заради нас. Тому що заради нас це моральний імператив. Ці моральні імперативи вони потихесеньку вщухають, коли немає, скажімо так, регулярних звірств. Угу. Я думаю, що українська делегація на саміті НАТО в цьому переконалася, тому що українські чиновники самі себе переконали, що ім'я їхнього успіху, їхньої здатності впливати на громадську думку на Заході, їхньої здатності впливати на західних політиків, це ім'я Володимир Зеленський, з його постійною промовою в парламентах, зверненнями до людей. Але це, я б сказав, серйозна політична помилка, яка полягає у нерозумінні, як розвивається цивілізований світ, тому що ім'я цієї емпатії, це не Зеленський. Зеленський діє в технологіях, які можуть для пострадянського суспільства бути ефективними, для такого патерналістського, безвідповідального, егоїстичного суспільства. Але на Заході діють інші патерни. І я точно вам скажу, як ім'я цієї емпатії, ім'я Буча. Західне суспільство завжди, і це перевірялося Серебряницею, і це перевірялося перед цим війнами, на Близькому Сході і знищення мирних громадян Ізраїлю, але і Саброю Шатілою також перевірялося. Західне суспільство завжди болісно реагує на звірство. Це уроки Другої світової війни. Захід був настільки шокований тим, що відбулося в час Другої світової війни, і свідком чого він був і не зміг зупинити, от Голокост, що він тепер дуже болісно реагує навіть на натяки на подібні події. А в Україні не натяки. В Україні репліка того, що робили нацисти на цих територіях в 40-ві роки 20-го століття. Однак, коли це припиняється, розумієте? Коли немає достатньої інформації, коли тебе не тикають цим в обличчя кожної хвилини з кожного випуску новин, це притупляється у звичайного громадянина і, значить, притупляється у політика. Ви знаєте, що була знаменита історія одного з польських політиків єврейського походження, діяча Бунду, який був у Лондоні представником емігрантських структур влади, втратив всю сім'ю в Польщі, вона просто загинула в Голокості. Він мав всі ці факти і таке інше, але він не мав переконливих свідчень такого, він ходив по всіх кабінетах, показував ці факти. Врешті-решт він закінчив життя самогубством. Бо він не зміг збудити цієї емпатії. У нього не було достатньо, якщо хочете, матеріалу, який би шокував людей. Хороший приклад. Але знову-таки, після того, як стало ясно, що такі, як він, не помилялися, реакція є. Коли це після цього чергового злочину проходить 3, 5, 8, 10 місяців, починаються інші події. Починаються увага до якихось інших криз, до якихось інших проблем, до якихось інших війн. Розумієте? Я от нещодавно в спогадах Фейсбука побачив фотографію, яку він, може, постив ще багато років тому. Це фотографія літньої жінки, 95-річної, яка живе в Тель-Авіві, мені здається, і яка пережила Голокост, і яка не може, тому що вона вже, я не знаю, напевно, її вже немає серед живих цієї жінки, не може ходити у бомбосховище, коли ракетні обстріли Ізраїлю. Можливо, вона навіть ближче живе до лінії можливих ударів, ніж в Тель-Авіві. Ну, просто живе на території Ізраїля, яка може бути. І вона зробила собі з подушок для канапи таке бомбосховище. Коли починається тривога, вона сідала в це крісло і обкладалася цими подушками. Ясно, що це дуже умовне сховище. Питання не в цьому. Питання в тому, що зараз ми таких фотографій українських старих людей можемо кожного дня друкувати.
Але кого в Україні тоді схвилювала ця старенька? Розумієте? Скільки було людей, які взагалі на це подивилися, які про це подумали, які взагалі подумали, що так може бути з, їх, з ними самими, з їхніми батьками. Таких людей не було. І цікавості до цього не було. Тепер, коли ізраїльтяни кажуть, слухайте, ну ви, може, правильно нам дорікаєте, що ми недостатньо вам допомагаємо, у нас там свої політичні резони, але ж ви ніколи взагалі не цікавилися тим, як ми живемо. І нічого, ми вам це даруємо, ми вам не говоримо, от тепер ви бачите. Ми десятиріччями так жили під обстрілами, і вас це абсолютно не цікавило. Це не для того, щоб дорікнути українців, як ви розумієте, а це для того, щоб пояснити, як формується ця громадська думка. Я теж не буду себе знімати відповідальності. Я цю стареньку жінку міг помітити, тому що я єврей за походженням, і вона могла виглядати так, як мої бабусі, чи мої тітки, чи мої родичі. А от я не знаю, наскільки фотографія такої, я не знаю, афганської жінки з'явилася в моїй власній соціальній мережі. Я міг би поспівчувати хвилину на цьому, затримати погляд і піти далі. Скролити далі, так. Так, тому це, я точно знаю, що це відбулося, тому що це особисто мене торкається, мого внутрішнього самовідчуття. І я розумію, чого це не цікавило українців, тому що вони не євреї. І їх всі ці єврейські бабусі в Ізраїлі абсолютно не обходяться. Просто іноземні проблеми, далеко від них життя. Слава Богу, що вони не там, де війна. І живуть в мирній державі, де ніколи нічого не буде. Знаєте, скільки громадян Казахстану, за даними останніх соціологічних опитувань, сказали, що не вірять у війну? Понад 70. Так, 73%. Це класична цифра. Ну, і тому, що ці казахи думають кожного дня, коли бачать обстріли українських міст, загибель мирних мешканців? Це не про нас. Це, ну, слава Богу, що ми живемо не там, а ми могли б жити там, це ж Радянський Союз. Ось мої батьки могли поїхати туди працювати в цей жах, в цей кошмар серед цих людей, яких зараз знищують. Слава Богу, що ми живемо в мирній країні. Може, не такий, як Україна, може, ми не будемо членами Євросоюзу, але ми виживемо. От вам відповідь. Так, давайте повернемось на землю. І скажемо, що має зробити Захід, щоб зупинити війну. Так. Надати нам такі гарантії безпеки, які не примусять Росію зупинити принаймні напад на всю нашу територію. Це може бути щось, крім членства в НАТО? Може бути запрошення. Я взагалі не вважаю, що Україна може швидко вступити до НАТО. У мене немає ніяких ілюзій. Я абсолютно погоджуюся з президентом Сполучених Штатів, який вважає, що Україна має стати членом НАТО, коли буде відповідати стандартам НАТО, у тому числі і демократичним. Я вважаю, що будь-який аванс, тобто прийняття України до НАТО без задоволення цих простих речей, може привести до НАТО другу Угорщину. А саме по собі запрошення якимось чином підвищить українську безпеку? Так, тому що можна отримати гарантії безпеки, такі, які отримали Фінляндія і Швеція. Вже є досвід. Від Сполучених Штатів. Але коли вони говорять, що ми не будемо давати вам ніяких гарантій безпеки, бо це буде означати те, що ми вступаємо в війну з Росією. От очевидно, тоді ці гарантії безпеки мають бути розповсюджені на територію, на яку Росія не претендує. Вона ж не має ніякого права претендувати на території, яких немає в її власній конституції. На цій території. Тобто ви маєте на увазі, там, не знаю, все, крім Запорізької, Херсонської, цих анексованих регіонів? Все, чим крім Запорізької, Херсонської, Луганської, Донецької областей. А саме Запоріжжя? Воно під гарантіями? Це питання, яке потрібно обговорювати під час перемовин, це питання дипломатії. Я думаю, що якщо б я був би членом НАТО і там Сполученими Штатами, я давав би гарантії всім територіям, окрім спірних. А спірні території — це чотири області Крим. Це те, що враховується в конституційному праві Російської Федерації. Ми не визнаємо ці території Росією. І ми це чітко говоримо. Так тоді наступний крок — це нам треба відійти з Запоріжжя. Ні, не треба. Наше право воювати на цій території. Просто вона не охоплюється кордонами, гарантіями НАТО. Добре. Попередніми. Чекайте. Тоді у мене зразу кілька питань. Давайте собі уявимо. Добре, якогось дива Путін на це пішов. Ще я не розумію, чому. А чому тут Путін? До чого тут Путін? Ну, це добре. Путін приймає це до відома, так? Угу. Значить, на території України, крім чотирьох областей Криму, розповсюджуються гарантії. Угу. В наступну ж ніч, навіть в день, щоб було видніше. З Брянська, через кордон Сумської області, залітає Шахед. Угу. Це автоматично ставить на вуха всю планету, і американці посилають сюди експедиційний корпус? Тому він ніколи в житті туди не залетить. В тому типу, чому ви вважаєте, що він залетить? Ну, у вас логіка хибна, я б сказав, це логіка Байдена. А я вам кажу, що ви живіть в логіці Портникова, і повірте мені цього разу, він не залетить, конфлікт буде локалізований.
А яка вигода Байдену? Чому? Тому що локалізація конфлікту – це є пряма дорога до закінчення війни і до тих перемовин, які хоче Захід. А якщо конфлікт не буде локалізований, то цих перемовин не буде. Тоді ви говорите, що Путін раціональний і весь західний світ це розуміє. А я колись взагалі казав, що Путін не раціональний? Ви пам'ятаєте колись мою заяву такого типу? Я казав, що Путін мислить нераціонально. Я казав, що я дуже часто говорив, що він знаходиться в певному інформаційному вакуумі, що він хоче чути тільки те, що він бажає чути. Окей. Але я не вважаю його нераціональною людиною. Я вважаю його абсолютно раціональною, холодномислячою людиною. Окей, в такому разі ці гарантії, про які ви зараз говорите, тобто на ті території, які не знаходяться в конституційному полі Росії, їх можна дати, наприклад, одночасно запрошенням України до НАТО. Правильно так, як це було з Швецією і Фінляндією. Угу. Це може відбуватися простим чином. Україна отримує запрошення до НАТО на Вашингтонському саміті. Не пізніше. Тому що це вікно можливостей. Ми не знаємо, що буде президентський, після президентського. Вибачте, це пов'язано виключно з можливістю приходу до влади Трампа. Не тільки. Це може бути пов'язано із змінами у Конгресі. І те, як ви знаєте, що Конгрес має все це схвалювати. Це парламентсько-президентська республіка і не така парламентсько-президентська, як Україна, я вам маю нагадати. Okay. І це перший момент. Але дійсно зміну влади Сполучених Штатів. Я теж не можу не враховувати. Звичайно. Це перший момент. Другий момент. Потім... А консенсус партнерів, чекайте, консенсус партнерів буде за НАТО? Якщо він буде. Так. Але ви ж бачите, що зараз консенсус залежить насамперед від Сполучених Штатів. Сполучені Штати говорять, ми не хочемо. Вон 2008 році теж залежав від Сполучених Штатів, але... Я думаю, що зараз європейські країни, ви бачите, що Франція готова пристати на такий варіант, Німеччина дивиться на те, як буде діяти Америка. Я думаю, що консенсусу можна досягти. Але знову-таки, це все дипломатичні зусилля. Ви ж мене питаєте про схему? Так. Ну от я вам кажу про схему. Союзники домовляються про запрошення. Україна отримує запрошення до НАТО в усій своїй повноті. Підкреслюється, що Україна є територіально неподільна країна. Підкреслюється, що до НАТО Україна зможе вступити після цього запрошення тільки після закінчення війни з Росією, політичного врегулювання і відповідності стандартам НАТО. Це може все бути сказано в запрошенні. Так. А після цього Сполучені Штати, Велика Британія, дають Україні гарантії, такі, які отримали Фінляндія і Швеція, але за винятком цієї території, яка вважається дискусійною. Якими кордонами ця територія буде обмежуватися, як це конституційними кордонами Російської Федерації, навіть не хочеться ці терміни вимовляти, тому що знову потрапляєш в логіку мислення цього придурка. У вас можна так говорити? Можна. Хорошо. Поки не матюкаєтеся. От, дякую. Або мова йде про ці території, які контролюються легітимним українським урядом. Ось лінія зіткнення, до лінії зіткнення. Ну тоді, звичайно, Запоріжжя. Запоріжжя знаходиться в зоні гарантії. Це те, що ви питали. Але я не дипломат, я вам пропоную схему. Все інше – це тема перемовин. Це треба сідати і обговорювати такі можливості, якщо взагалі з'явиться такий шанс. Тепер дивіться, ви говорите про переговори, але фактично ми говоримо тут про, можемо його називати корейським варіантом, німецьким варіантом. Добре, буде український варіант. Але наша влада говорить, що ні на які компроміси не піде. Наскільки я розумію, наша влада говорить те ж саме, що і говорю я. Що Україна має бути прийнята в НАТО в усій своїй територіальній повноті. Що не може бути ідеї, що цивілізований світ і сама Україна визнають те, що анексовані Росією регіони мають визнаватися легітимною територією Російської Федерації. Тут ми абсолютно однодумці з владою. І мені здається, що ми тут однодумці з усім цивілізованим світом. Я вам більше скажу. Якщо ми, в принципі, визнаємо право однієї держави привласнювати собі території іншої, то ми виходимо не в світ міжнародного права, якого не було навіть до Другої світової війни. Це той світ, в якому російська держава створила на території Китайської імперії, Народні республіки, Монгольської, Тувинську. Одну потім анексувала і роздала її мешканцям російські паспорти, радянські паспорти. Ну а інша вже де-факто і де-юре стала незалежною державою, реально визнаною всіма після Другої світової війни. Але це саме та модель, яка призвела до світової війни, розумієте? І тому, звичайно, я навіть собі не уявляю такої ситуації. Президент Путін досить часто посилається на принцип Косово. Це абсолютно помилковий приклад. Я можу пояснити, чому. Я відвідував Косово ще на початку 90-х років.
був в товариських стосунках з першим президентом самовиголошеної Республіки Косово Ібрагімом Ругове. Так от, пан Ругове чітко мені говорив, про якими є цілі албанського національного руху в Косово. Якими вони були на той час? Не знаю, Велика Албанія? Об'єднання з Албанією, звичайно. Так ось, це те, чого Захід не допустив. Тому що він розумів, що анексія Албанії частини території Сербії, колишньої Югославії, і призведе до цього зруйнування міжнародного права. Захід допустив визнання незалежності самовиголошеної республіки, враховуючи рішення Міжнародного суду ООН. Так як Росія до Криму визнавала, допустила визнання незалежності самовиголошених Абхазії і Південної Осетії, виходячи з своїх якихось власних імперативів. Всі ці визнання незалежності, як косівське, так і абхазське, південно-осетинське, дають вам можливість маневру. Ось зараз, значить, Європейський Союз говорить про можливість знаходження порозуміння між Сербією і Косово. Колись буде інша влада в Росії, і Грузія зможе приступити до якихось перемовин з Сухумі і Цхинвалі, як з власними колишніми територіями, або як із самостійними ідентитетами, з якими потрібно домовитися про якесь спільне проживання. Ми не знаємо, але це все маневри. Або Нагірний Карабах, який ніхто не визнавав навіть в Вірменії. Тепер мова йде про те, як ці території існувати, враховуючи міжнародно визнані кордони Азербайджану. Знову, є різні погляди. Мешканці Нагірного Карабаху хочуть бути в незалежній країні. Але це не має значення, тому що з точки зору стосунків між Вірменією і Азербайджаном, Вірменія не претендує на Карабах. А тут відбулося щось зовсім інше. Те, чого, в принципі, в Європі ніколи не відбувалося. Те, що відбулося тільки з двома колоніями в Другій світовій, після Другої світової війни. Із Східним Тімором, який був анексований Індонезією, потім після тривалого періоду став частиною цивілізованого світу, можна сказати, незалежної держави. І Західною Сахарою, яка анексована Марокко, маленька частина під владою легітимного уряду, умовно кажучи, визнаного багатьма країнами світу. І досі невідомо, як буде ця доля. Президенти Сахарської Арабської Демократичної Республіки вже 50 років не знімають цього напіввоєнного френча. Нічого вам не нагадує? Ну от, це реальний шлях до руйнування міжнародного права, тому що ми знаходимося тут в Європі, а не в Сахарі. Добре, тоді повертаючись до цих гарантій, ви вважаєте, що ця схема дієва, що на неї могли б погодитись? Я пропоную таку схему. Я, до речі, знаю, ми цю схему цих локалізації конфлікту і гарантії безпеки для частини території обговорюємо останні 17-18 місяців. Я дуже радий, що зараз однією мовою з нами почали говорити серйозні західні політики. Люди, які в експертних колах працюють, які мають якісь можливості впливу на західну думку, ми говоримо про це з різні люди є. Але я вам нагадаю, що це публічно висловлювалося. Я пам'ятаю, що в мене в ефірі про це говорив колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Можете з ним про це поговорити. Це не якась внутрішня інформація. Про це публічно говорить голова комітету Бундестагу з закордонних справ Міхаель Рот, один з провідних політиків німецької соціал-демократії. Ну, тобто тут, мені здається, що тут ключова проблема в тому, чи Путін сприйме ці гарантії серйозно, чи захоче їх все-таки прогнути? Ні. Шальний шахет? Ні. Тут, шальний шахет — це яка шальна ракета в Польщі, знаєте, її ніхто не помітив. Це має бути не шальний шахет. Тут важливе питання не в Путіні. Тут важливо, щоб ми з вами відповіли самі собі на питання, яке мучить президента Сполучених Штатів Америки. І от він лягає спати і думає перед сном про це питання. Вранці прокидається і теж, коли чистить зуби і готується там до сніданку, може про це думати. За яких умов Росія може застосувати ядерну зброю? Уявіть собі, що ви Джозеф Байден. Можете уявити? Чи ви ще не в такому стані мудрості? Я спробую. За яких умов Росія може реально використати ядерну зброю, якщо в її доктрині вказується, що ядерна зброя використовується в разі, якщо щось загрожує самій російській державності? Що таке загроза російській державності? Окупація частини російської території — це загроза російської державності чи ні?
Ну, от зараз формально окупована частина російської території. Ви правильно відповідаєте на це питання. Зараз формально окупована з точки зору конституційного права Росії частина російської території. Херсон нічим не відрізняється від Брянська і Курська з точки зору так званого російського конституційного права. Нам це може подобатися, не подобатися, але це факт мислення в голові росіян. У Заходу інше, до іншої червоні лінії, але вони існують тільки в головах західних політиків. Те, що є кордон, який живе в голові Байдена з Макроном, не живе в голові Путіна. Значить, якщо Захід дозволяє нам стріляти по окупованих територіях, це означає, що він дозволяє нам стріляти по Росії. Крапка. І, тобто вони можуть собі заспокоювати, що ні-ні-ні, це не наша зброя, по Росії ми не стріляємо, нашою зброєю по Росії не стріляють. От генерал Залужний говорить, що він буде стріляти по Росії тільки українською зброєю. Але факт залишається фактом. Американська, британська, французька і німецька зброя використовуються в рамках конституційних кордонів Росії. Крапка. І ніякої ядерної зброї ніхто не застосовує. Значить, ми на це питання відповіли. Значить, тоді ми маємо просуватися з вами далі. Тоді який наступний рівень загрози? Що має зробити Путін з ядерною зброєю, коли йому щось буде загрожувати? Що має бути? Що, йому особисто щось? Бачите, ви просто відповіли на питання, звичайно. Голова Державної Думи Російської Федерації В'ячеслав Володін, один з таких, я сказав, досвідчених клівретів цієї влади, сказав, що якщо не буде Путіна, не буде Росії. Правда? Ми виходимо з цієї формули. Це правильна формула нинішньої Росії. Ось такої, якою вона є. Звичайно, не буде, якщо не буде Путіна. І вся ця вертикаль, вона розсиплеться, якщо не буде Путіна. І всі ці люди зникнуть, якщо не буде Путіна. До речі, у нас і прекрасний приклад Росії Єльцина. Де всі люди, які були в Росії Єльцина фігурами? Ну, я можу їх перерахувати. Чубайс тепер дослідник в Глазго, Березовський загинув за невідомих обставин, Німцов вбитий на Кремлівському мосту біля під вікнами Путіна. Абрамович і Фрідман живуть десь за кордоном і приїжджають тільки, щоб врятувати рештки свого бізнесу в Росії. Волошин давно пенсіонер. Касьянов опозиційний політик. Гусинський вигнаний з Росії. Я можу вам ще багато прізвищ. Хтось ще залишився? Хоч одна постать з єльцинських часів залишилася в вертикалі влади Путіна. Ну так Володін, Матвієнко, Патрушев, Бортников, Медведєв, всі ці люди, Ковальчуки з Ротенбергами, вони ж про це знають. І Путін знає, що вони знають. Вони мають триматися разом. Тому що не буде Путіна, не буде їхньої Росії. Буде якась інша. Росія Навального або Росія Пригожина. В Росії Навального прем'єр-міністром буде Марія Соболь, а в Росії Пригожина прем'єр-міністром буде Уткін. Любов Соболь, звичайно, я перепрошую. А в Росії Пригожина прем'єр-міністром буде Уткін. І ніяких Ротенбергів. У Ротенбергів все забере мама Уткіна. Розумієте? Вона буде головним мільярдером Росії. Я вже не кажу про там якихось родичів Пригожина, не хочеться навіть про це згадувати. Отак воно буде. І вони це все прекрасно розуміють. Іншої ж Росії не може бути. Тому, правильно, значить, червона лінія – це загроза режиму Путіна і особисто Путіна. Без цих загроз ядерного удару не буде. Значить, нам потрібно з нами просто сісти, якщо ви Байден, і просто порахувати, де цей баланс, де ця червона лінія, де можна відновити територіальну цілісність України, зберегти її як державу, забезпечити її безпеку і разом із цим зробити те ж саме для Путіна, забезпечити безпеку його режиму. Виходить, що це симбіоз, розумієте, як цікаво? Це багатьом українцям чути, як, знаєте, як образа. Ну, да. Але з математичної точки зору це симбіоз. Суверенітет, територіальна цілісність і безпека України, особливо суверенітет і безпека, невіддільні від особистого блага одного єдиного громадянина в світі – Путіна Володимира Володимировича. Це просто жах. Але цей жах з'явився саме тому, що ми говоримо про президента ядерної держави. Тому що якщо ми підставимо в це формулювання якогось Адольфа Саддама Гітлера, Хусейна, там, Саддама Хусейна, так. Ми скажемо, а якого рожна? Чому, пане Віталій, ви хочете, щоб Гітлер, який знищив 6 мільйонів євреїв, продовжував керувати Німеччиною, і ви говорите, а ви знаєте, а Ізраїль може вижити?
Тільки якщо фюрер залишиться в Берліні. Ви що, ви божевільний? Ви взагалі згадаєте про все. Ви просто злочинець якийсь, ви ненавидите власний народ. І що я вам скажу? Що мені не подобається таке формулювання? Не подобається. Коли я підставляю на місце Путіна Гітлера, мені все це не подобається. І коли я підставляю на місце Путіна Путіна, мені не подобається. Але ми з вами розібрали чисто математичну формулу на сьогоднішній день. Дуже раціонально, але тут немає якоїсь такої вищої справедливості? Вищої справедливості в політиці не існує. В політиці існує можливість вижити. Наша з вами задача, те, заради чого я, в принципі, живу і працюю, це українська державність і збереження українського народу. Я не можу собі відмовити в необхідності керуватися саме цим імперативом. Тому що якщо я почну керуватися імперативом вищої справедливості, виникне питання, що я взагалі в цій країні, на цьому місці роблю останні 40 років. Окей. Давайте відійдемо на два кроки назад. Я хочу вас, по-перше, спитати, чи ви вірите в цю історію про гарантії безпеки, їх чомусь називають, але це, мені здається, не гарантії безпеки. Це не гарантія безпеки, це гарантія допомоги. Ну, документ підписаний з Великою Сімкою. Так, гарантія допомоги. Так вона англійською мовою, в принципі, звучить. За великим рахунком. В присутність за офісу президента звучить по-іншому. Офіс президента складається людьми, які бездоганно володіють українською мовою. Що ви думаєте про це? Це дієва конструкція. Ну, тобто, дивіться, її називають квазі-ізраїльською моделлю, що, мені здається, не позбавлено сенсу. Чи ви думаєте, що ця конструкція буде працювати? Позбавлено сенсу. Квазі-ізраїльська модель – це щось інше. Квазі-ізраїльська модель безпеки, взагалі ізраїльська модель безпеки, запрацювала після Кемп Девіду. Я би сказав, запорукою ізраїльської моделі безпеки є мирна угода Ізраїлю з Єгиптом. До того моменту, поки цієї ізраїльської моделі не було, ізраїльсько-єгипетської угоди не було, була модель допомоги. Спочатку Франція і інші європейські країни, потім Франція і Велика Британія, потім Сполучені Штати допомагали Ізраїлю зброєю і технологіями. З цього взагалі складалася політика Ізраїлю впродовж 48-го до 77-го років приблизно, там років 30. І це була дієва підтримка, але, може, ви, якщо ви знаєте історію ізраїльських війн, то там і в 56-му році Сполучені Штати вимагали від Ізраїлю, що він вийшов з тих територій, які він тоді контролював. І в 67-му році президент Ліндон Джонсон був рішучим противником цієї знаменитої війни, яка, в принципі, створила реальні для Ізраїлю гарантії існування, небезпеки, існування. І війна судного дня була непростою. Це все, але Ізраїлю допомагали, ніде правди діти, по-різному, з невеликим ентузіазмом, до речі, під тиском власної громадської думки, але допомагали. Різні країни в різний час. В 48-му році допомагав навіть Радянський Союз, як відомо. А от після угоди з Єгиптом це гарантії безпеки, тому що мирна угода з Єгиптом, яка обійшлася і обходиться Сполученим Штатам в десятки, якщо не в сотні, мільярдів доларів щорічно на озброєння єгипетської армії, принесла мир в регіон, тому що всім було абсолютно очевидно, що якщо Єгипет виходить з гри, то в принципі інші арабські країни, які залишаються опонентами Ізраїлю, їх там було не так багато, тому що Йорданія ніколи не хотіла брати в цьому участь, вона завжди під примусом більших сусідів брала в цьому участь. Ну, умовно, і Ліван, і Сірія, вони не здатні зруйнувати право Ізраїля на існування. І тоді ці проблеми стали іншими. Ми зараз взагалі говоримо про проблеми Ізраїля з палестинськими територіями і з Іраном, який створює проблеми зовсім не тільки для Ізраїлю, а взагалі для арабського світу також, сунітського. Що це означає в принципі? Що реальною запорукою мира і добробуту Ізраїля стала мирна угода з Єгиптом. Тому що, до речі, до цієї мирної угоди Ізраїль не був багатою державою. Там інвестицій, як таких, багато не було. Це був напівсоціалістичний режим. До речі, перше, той уряд, який підписав мирну угоду з Єгиптом, уряд Менахема Бегіна, це був перший несоціалістичний уряд Ізраїля з часів його появи. Ізраїлем завжди керували виключно соціалісти. А чому? А тому що в таких умовах не можна було розвивати ніякої іншої економіки, окрім соціалістичної. Ну це ж очевидно. А тепер подивіться, де партія праці Ізраїлю. Це знаменита Авада Давида Бен-Гуріона і Шимона Переса. Вона десь має 4 місця в парламенті, ну 5. Угу. Тому що вона виконала свою історичну місію, яка закінчилася рівно в ту хвилину,
коли Анвар Садат зійшов з трапу літака, і до нього підійшла колишня прем'єрка Ізраїлю Голда Меїр, сказала, як багато років ми вас тут чекали. Якщо він прилетів би раніше на 10 років, ну, якби це був не Садат, а Гамаль Абдель Насер, то Голда Меїр би не зустрічала єгипетського президента. Вона просто ніколи не була б очільницею Ізраїля. Тому що за Ізраїлем вже тоді довго вже керували б інші політичні сили. От вам і фокус. Тому ізраїльські гарантії безпеки – це коли Сполучені Штати дають гроші Єгипту. А в нашому випадку це хто? Та Росія виходить. Росія. Значить, має бути якийсь президент Російської Федерації, хай це буде не Путін, який домовиться із Сполученими Штатами про допомогу, про зняття санкцій, про все на світі. Прилетить в Борисполь. Його буде зустрічати президент України, а поруч буде стояти Петро Олексійович Порошенко, який підійде до цього президента і скаже, блін, ну скільки ми змогли тебе ще здіждати? Яка херня взагалі відбувалася? Фантастична? Абсолютно. Ну от я відповів на питання про єгипетські гарантії і ізраїльські. Ну, але зараз ми говоримо про те, що принаймні зараз говорять, що Україна буде отримувати якісь обсяги допомоги. Гарантії допомоги, далі. Поза так. Сумнівом, є. Без допомоги західного світу ми не провоюємо і кілька місяців. Воно буде працювати? Так. У і Заходу навіть, немає іншого виходу. Не знаю, якщо в Заходу, в Америці поміняється президент. Дивіться, що б не помінялось в Америці, кожний американський президент чи європейський лідер буде вважати, принаймні, якщо це людина притомна, я не знаю, що буде через 10 років, я ж кажу, що якщо буде довга так. війна, ми можемо абсолютно інший світ отримати, що цього достатньо, щоб примусити Україну піти на перемовини. Він буде тиснути на Київ, щоб Київ погодився на перемовини. Я думаю, що це може бути успішний тиск. Якщо сказати, ви знаєте, ми вам нічого не дамо, домовляйтеся. Але потім доведеться звертатися в Москву. І тут вони раптом побачать, що ніхто не хоче з ними розмовляти. Адже я вам хочу нагадати, що проблема перемовин з Росією полягає зовсім не в тому, що Україна не хотіла вести з Росією перемовини. Шлях до цих перемовин прокладав Петро Порошенко після 2014 року. Це закінчилося повним фіаском всіх дипломатичних зусиль, тому що головною задачею Путіна стала зміна влади в Україні. Шлях до перемови намагався прокласти абсолютно щиро, я б сказав, детально, готуючись до поступок Володимир Зеленський. Саме тому він тяжив до проведення відновлення нормандського формату, полетів в Париж зустрічатися з Володимиром Путіним, йшов на різні відкриття прикордонних так званих розведення, переходів на розведення військ. Це була добра воля української влади. Що ми отримали в результаті? Ракети по Києву? Десант в Гостомелі? Статтю Медведєва про те, що Росія буде чекати на нового українського президента, щоб з ним розмовляти? Що? До чого тут наша влада? Вважати, що Зеленський не хотів миру з Росією, це все одно, що вважати, що миру з Росією не хотів Порошенко. Це не історія про українських президентів. Вони абсолютно щиро бажали закінчення війни. Інша справа, що, можливо, там 2019 року сам Зеленський не розумів цього щирого бажання Порошенка, тому що він обов'язково опиниться в набагато гіршій ситуації, ніж Порошенка в результаті. Я вам більше навіть того скажу. Якщо Зеленський би мав би інструмент притримання Путіна так, як його мав Порошенко в якомусь там дипломатичному тому ключі і таке інше, і просидів би першу свою каденцію, а потім би українці проголосували за нового Зеленського, який би обіцяв їм домовитися з Путіним, цей Зеленський, номер два, був би в гіршому стані, ніж цей. З точки зору війни і ескалації. Чим далі це б заходило в неурегульованому стані, і чим більше Росія бачила, що вона не встигає захопити Україну, а Україна просувається на захід, тим більш гострою могла бути її реакція. Навіть більш гострою, ніж у 2022 році. Так що це історія не про нас, це історія про нього. І тут питання. От нам кажуть, ми не будемо вам допомагати, ідіть домовляйтесь. І потім виявляється, що домовлятися ні з ким, ні про що. І все буде, як було. Я ж тому і кажу, в цьому і є небезпека довгої війни. Що навіть, що Захід живе в світі, де закінчиться український наступ, де щось буде звільнено, де Росія стане економічно слабкою, більш слабкою, ніж зараз. І Путін зрозуміє, це говорить президент Байден, це ж цитата, це зрозуміє, що йому це невигідно. А я вважаю, що не зрозуміє. Тому що він керується абсолютно іншими імперативами. По-перше, він мислить і іншими часовими категоріями. Президент Байден
наступного року йде на вибори. Ну, скажімо, він пробуде президентом ще одну каденцію. А президент Путін думає, що йому робити після 2036 року, що йому дозволить здоров'я. Залишатися президентом Росії чи вже ставати президентом союзної держави? Різні перспективи, так. Та? Та. І Байден, якщо він буде бачити, що за 4 роки, навіть якщо він виграє другу каденцію, він це просто залишить наступному президенту? Звичайно. А Путін? Звичайно. Угу. Дивіться, я хотів би на крок назад до питання допомоги західної. І до Вільнюського саміту, там, як на мене, вперше пролунала голосно ця теза про те, що українці якось там недостатньо вдячні за допомогу. Ці слова Бена Уоллеса були якось так абсолютно різнополярно вони реакцію викликали в Україні, за її межами. І от я хотів вас спитати, це Україна повинна бути вдячна Заходу і ще більше це виявляти? Чи це Захід має бути вдячний Україні за те, що зараз там на полі бою гинуть на його солдати? Ну, ми ж знову таки з вами говорили, у Заходу немає ніякої небезпеки, що на полі бою будуть гинути його солдати. Єдина можливість для Заходу, щоб на полі бою гинули його солдати, це зараз прийняти Україну в НАТО і послати свої армії в Україну. Якщо Україна не поза НАТО, то солдати Заходу можуть почувати себе в абсолютній безпеці, можуть бути виключно добровільцями на цій війні. Ну, логіка української влади говорить про те, що ми захищаємо, якщо не ми, то будете ви. Ну, я знаю, це логіка української влади. Але знову-таки, ця логіка української влади суперечить логіці української влади, яка говорить, ви терміново прийміть нас до НАТО. Тому що якщо не ми, то будете ви, то куди ми поспішаємо до НАТО? Чому хотіли на Вільнюському саміті стати членами НАТО? Можливо, для того, щоб не гинули наші солдати? Це ж логічно. Тобто або туди, або сюди. Є два підходи. Перший підхід. Ми захищаємо Захід. Якщо Путін знищить нашу армію, він буде воювати з Польщею і наступними країнами, йому абсолютно плювати на те, що у вас є ядерна зброя. Якщо це так, то Захід все робить правильно. Нам не потрібно ніяке НАТО, нас потрібно озброювати. Якщо Путін готовий до ядерної війни, він все одно рано чи пізно кине цю ядерну бомбу не на Київ, так на Варшаву. Ну і, до речі, ми тоді не можемо нікого захистити. Ну так. Да. Якщо ми розуміємо, що Заходу нічого не загрожує, ми говоримо собі, Заходу нічого не загрожує, окрім політичних проблем, про які ми вже з вами говорили. Якщо навіть вся територія України буде окупована, на Заході від цього навіть чашка зі столу не впаде. Захід співіснував з Росією в кордонах 1991 року. Це була Росія. Вона просто закінчувалася в Ужгороді і в Ашхабаді. Я вас переконую, що з такою Росією Захід теж зможе існувати. Тому що навіть окупація всіх українських територій підвищує вище валовий національний продукт оцієї нової Росії там на 0,4, враховуючи зруйнованість української промисловості, ні на що. Так що це якраз не про це мова. Те, що хотів сказати Бен Уоллес, це те, що я намагався вам сказати на початку нашої розмови. Про те, що емпатія до цієї війни вона зменшується як у західних політичних елітах, так і у суспільстві. А Бен Уоллес якраз належить до тих західних політиків, які були щирими прихильниками допомоги Україні всупереч зменшенню цієї емпатії. Кажуть, що саме тому він фактично зруйнував свою кар'єру. Тому що американці не захотіли його бачити на посаді генерального секретаря НАТО у зв'язку з його надмірною ініціативністю щодо F-16. Ми не знаємо, так чи це так. Кажуть, Storm Shadow, але... Ну, чи Storm Shadow, ну тут yeah. різні. Ми не знаємо yeah. до кінця так чи так, але можна сказати, що Бен Уоллес пожертвував своїми серйозними майбутніми життєвими перспективами заради України, хоча міг би точно цього не робити, і ми б все одно були б йому рівно так вдячні, як вдячні. Тому що в нього такий світогляд, якщо говорити про... І він хотів сказати просту річ, що коли ви вважаєте, що вам хтось повинен апріорі, ви помиляєтеся, ситуація може змінитися. Не поводьтеся так, як ви поводилися перед Вільнюсом. Тому що перед Вільнюсом, як ми розуміємо, ми були на кордоні дипломатичної катастрофи. Якщо правду кажуть західні газети, що в принципі розглядалася можливість скасування запрошення України після цього... Я маю, маю надію, що йшлося виключно про скасування слова «запрошення» у Вільнюському комуніке. Ні, слово «запрошення» у Вільнюському комуніке, в принципі, не було використано. Використано. Запрошення до НАТО коли? Ну, не зараз, так, що так, воно так, буде так. Так, так. Ну, будемо сподіватися, але це теж це різночитання. Але так, сам факт того, як розповідали, що після цього твіту Зеленського президент Байден просто залишив ці перемовини, це ж катастрофа, насправді, дипломатична. І ще раз кажу. Нашим очільникам і нашому суспільству потрібно усвідомити просту річ, що наша емпатія базується не на виступах президента. Емпатія до нас. Так. Угу.
Ну, Олесь цього не сказав, він просто сказав, як має вести себе наш президент. Не як моральний лідер світу, тому що це відбувається виключно в рамках українського інформаційного простору. А Зеленський в очах світу, коли от світ цікавився от Бучою, Ірпенем і таким, був символом трагедії. Ось виступає президент, а у нього загибли цивільні мешканці в Бучі, в Бородянці, в Ірпені, в Ізюмі. Давайте послухаємо і прислухаємося до нього. Не тому, що він сам по собі добре промовляє ці промови, і не тому, що там в цих словах щось є таке для нас важливе, а тому, що він для нас символ трагедії. Тобто не лідер спротиву, а особлення трагедії? А особлення трагедії, звичайно. Так, як вийшла б якась матір на трибуну німецького чи польського парламенту, матір, який загинув син на фронті. Я думаю, що її виступ мав би навіть більший резонанс, ніж виступи 55 президентів. От Зеленський – це як такий символ нації. Нації, на яку напали, яку знищують, які не дають нормально жити. І якщо цей символ нації починає поводитися з людьми, від яких залежить існування його нації, так, що вони зараз будуть робити все, що він їм скаже, він помиляється просто. Це політична помилка. Слухайте, я навіть не готовий дорікати президенту особисто за таку помилку. Він не професійний політик. І він людина, яка дійсно очолює країну, що бореться. І є просто люди, послухайте, а подивіться, як люди себе поводять в горі. Ви можете їм щось дорікнути? Ну от ви бачите, от жінка, вона втратила сина. Вона виходить на вулицю, де співають... Я бачив вчора таку сцену у львівському трамваї. Сиділа жінка вся в чорному, зайшов якийсь вуличний музика, почав співати якусь пісню. Ну це абсолютно звичайна норма життя для Львова. І вона почала майже кричати, що в неї загинув син, а тут всі співають. Що їй треба сказати? Ні, жінка, помовчіть, дайте дослухати пісню. Ні, в неї горе таке величезне. І за великим рахунком ми всі зобов'язані її сину, тому ми з цим рахуємося. Але і не кажемо, ні, не треба так робити. Але жінка, яка була поруч, монашка почала її заспокоювати і щось їй говорити. Напевно, що заспокойся, це там, людне місце, всі розуміють твоє горе, але твоє... Ну, я не знаю, що те, що говорять Божі люди в цей момент, це питання їхнє. Так от Бен Уоліс з Зеленським поводиться, як ця монашка з цією жінкою. Намагається пояснити, як себе поводити, щоб з одного боку і горе своє поважати, і щоб навколо тебе, до тебе могли реально прислухатися і може щось змінити. Так що, знову-таки, в мене немає тут претензій до того, що президент хоче використати всі інструменти для того, щоб добитися більшого. В мене питання, наскільки ці інструменти в такій ситуації є дієвими. Я думаю, що і міністр оборони Великої Британії саме це хотів йому, не йому, а нам всім сказати. Так, значить, якщо ви вже згадали про цей знаменитий твіт Зеленського, то я хотів би з нього згадати ще цитату про те, що формулювання підсумкового комюніке дозволять торгуватися вступом України в НАТО з Росією. Ну, насправді, це ж не Зеленський придумав. Західна преса вже досить давно пише, що якщо Україна залишиться поза межами НАТО, то це в майбутньому, в гіпотетичних мирних переговорах, може стати сильною переговорною позицією. От Москва дає щось, а Україна обіцяє, що вона не війде в НАТО. Я от навіть в зв'язку з цим згадав про смішне слово фінляндизація, яке було досить популярне. До вступу Фінляндії в НАТО. До вступу Фінляндії в НАТО. Так, то в будь-якому разі, як ви думаєте, є логіка в цій схемі? Ви знаєте, я скажу вам, що в день, коли з'явився цей твіт, був такий збіг обставин. Мені написала якась людина, ви знаєте, що кажуть, що існує секта Портнікова. Я кажу, а що ж я таке кажу, що створює секту? І, ну як, що ви кажете? Ви кажете, що якщо Україну не приймуть НАТО, то це створює це сигнал для Росії продовжувати війну. І я кажу цьому дописнику, але ж перепрошую, що це говорить президент України, яка секта, це наша офіційна позиція. Ось вона. Ну ви знаєте, ми якось не читаємо Зеленського, ну почитайте. Це ніяка не секта і ніяка не моя індивідуальна думка, це просто логіка. Я вважаю, що ці слова президента України – це формальна логіка. Я про це кажу багато місяців. Що НАТО чітко говорить. От сама формула. Ми не будемо приймати Україну до закінчення війни. А як тільки Україна закінчить війну – welcome. Двері відкриті, ми готові її бачити хоч в четвер. Ну так, якщо ви Володимир Путін, і ви відповідаєте собі на питання, що я маю зробити, щоб Україна не стала членом НАТО? Не закінчувати війну. Не закінчувати війну ні в якому разі ніколи. Так. Тому я кажу, що ви їх надсилаєте Путіну, і не я кажу, Зеленський каже.
надсилаєте Путіну поганий сигнал, причому не для перемовин. Це навіть не тема для перемовин. Це поганий сигнал історично. Тому що це відповідь на питання, яким є інструмент євроатлантичної, європейської інтеграції України. Як його цей інструмент зупинити? Інструмент євроатлантичної, європейської інтеграції України – це за припинення війни. Якщо я війну не припиняю, вона залишається за воротами ЄС і НАТО. Якщо мені потрібно її утримати від Заходу, значить, я маю воювати. Раніше були інші інструменти, ви пам'ятаєте. Втручання у внутрішні справи проросі, вибори 94-го року, вибори 2010-го року, газовий шантаж. 2004 року забули, що вибори. 2004 року все ж таки переміг Віктор Ющенко. Ну, втручалися. Втручалися, звичайно, і ще як. Але питання не в цьому. Питання в тому, що потім був дієвий такий інструмент – це перетворення України на державу-інваліда. Крим і Донбас. Так. І оцей інструмент теж перестав працювати, тому що, пам'ятаєте, що колись президент Сполучених Штатів сказав, що Україна має відповідати стандартам НАТО, якщо в неї окуповані території, то вона може й увійти. Це не заважає. І це важливий момент, це зміна, так би мовити, орієнтирів. Якщо війни на цих територіях немає, Крим знаходиться поза рамками будь-яких дискусій, тому що Росія його анексувала, а Донбас забезпечений Мінськими угодами, то що заважає нам прийняти Україну до НАТО? Вона ж ні з ким не воює. А це все політичні питання. Ну, політичні питання вирішуються політичними засобами. Як питання Північного і Південного Кіпру. Там же ніхто ні з ким не воює. І Кіпр – частина Євросоюзу вже навіть. І, в принципі, за певних умов, якщо б на його там труднощі з Туреччиною, міг би і в НАТО увійти. Так що в цьому плані можливі варіанти. А коли ми починаємо війну, то ми починаємо тиснути ось на кнопку 5 статті. І тоді виявляється, що це найбільш дієвий інструмент. І зараз вони росіян кожного дня всі переконують, так, ви не помилилися, це був правильний хід, воюйте далі. От, це саме те, що спрацювало. От все інше не спрацювало? От ви стільки всього робили. З 1991 року стільки всього робили. І все не спрацювало. Все. А це спрацювало, ну так прекрасно. От це і є сигнал. І якщо я Путін, я думаю теж, ну, розумієте, просто війна може бути різної інтенсивності, як ми вже говорили. І це виходить, що ми знаходимося на такій газовій горілці. І він може її збільшувати, зменшувати, збільшувати, зменшувати, збільшувати, зменшувати. Так до того моменту, поки у нього вистачить якихось ресурсів. Ну, навіть, якщо навіть війна низької інтенсивності, як ви кажете, ракети в Києві, чи Запоріжжі, чи Шахеди. Ну це ж війна. Це значить, що потрібно, щоб НАТО відповідало, якщо нас беруть в НАТО за цих умов. Значить, не можна нас брати в НАТО. А в Євросоюз нас можна брати? Я хотів би дізнатися. В Євросоюз. А можна? Ну я не думаю. А які інвестиції, які гарантії безпеки для інвестицій, як це все виглядає? А чи може так бути, що на території Євросоюзу йде війна? Може нам все ж таки почати... Причому нам це можуть і не сказати. Нам можуть це внести в пункт «прочеє», угу. Як є, знаєте, у Сербії є в перемовному цьому пакеті пункт «інше». І там говориться, що «інше» — це налагодження стосунків з Косово. І серби свого часу сказали Єврокомісії, давайте ми закриємо всі ці глави, які є, всі ці, а потім займемося пунктом «інше». І їм несподівано сказали «ні». Спочатку пункт інше, а потім повертаємося до перемовин по всіх інших розділах. Нам теж можуть сказати, ось є пункт інше. Політичне врегулювання з Росією. Як тільки? Так відразу продовжуємо перемовини. Ми от зараз їх почнемо, закриємо швидко 5 перших розділів. Ну, да. А потім скажуть, ну а що з політичним врегулюванням? Ну бо ви що, не бачите, що ну прекрасно, ми тільки вам співчуваємо, будемо допомагати. От гарантії допомоги від Європейського Союзу. Прекрасно. Ну, так теж може бути. І не потрібно нічого вигадувати. Хоча можна і вигадати, скажімо, питання національних мов в Закарпатті. Теж можна 10 років вести перемовини. І говорити, що питання не у війні з Росією. Ні. Просто Україна поки не може домовитися з Угорщиною по мові навчання в Берегово, а із Польщею по історичній пам'яті. А от як тільки домовиться, то так, Діма, згадаємо про політичне регулювання з Росією. Ну, тобто, можна різні інструменти використовувати. Але це слон в кімнаті. Але просто. Це так, звичайно. Так. Якщо ви вже заговорили про регулювання, то за останній час ми чули про багато різних форматів перемовин, посередників, мирні плани.
бразильський, китайський, африканський, ще був ніби ватиканський, але ніби вже зараз немає. Ви вірите в перспективність бодай котрогось з них? Я взагалі не вважаю, що це мирний план. Я вважаю, що це китайська стратегія виправдання власних стосунків з Російською Федерацією. Ось ми всі ці плани. Всі ці плани, тому що всі ці плани пропонуються, як правило, тими країнами, які зацікавлені у хороших стосунках з Китаєм. Це взагалі не про Росію. Угу. А про те, що ми показуємо, наскільки ми можемо бути корисні Китаю і його зовнішній політиці. Враховуючи, що в Бразилії зараз серйозні проблеми в рамках проєкту Меркосур, там з конкуренція з Уругваєм, це довга історія, немає на нашої розмови ніякого відношення. Президенту Бразилії дуже потрібно показати Сі Цзіньпіну, що він може працювати в цьому ключі. Хто там ще був? Індонезія, яка теж має особливі стосунки з Китаєм. Африка. Це зрозуміло. Ну, це зрозуміло, це навіть не потрібно пояснювати. І... Ну, тобто, оце все, ті країни, які не хочуть сподобатися Китаю, вони ніяких мирних планів, до речі, не пропонують, скажімо, Індія. У нас немає індійського мирного плану. Нема. Ну, тому що прем'єр-міністру Нарендра Моді абсолютно не потрібно це. Він, йому потрібні якісь там економічні стосунки з Росією, йому потрібні стосунки з Сполученими Штатами. Він їздить, розмовляє з президентом України. Але це не мирний план, тому що він розуміє те, що він робить. А вони теж розуміють, тобто в них інші пріоритети. В цьому плані, якщо говорити про врегулювання, то для самого врегулювання є одна важлива передумова. І вона України не стосується. Вона стосується, в принципі, готовності Російської Федерації закінчити бойові дії на тому чи іншому етапі. Без цього всі ці розмови взагалі втрачають сенс. А ви не вірите в те, що вони готові закінчити бойові дії в обмін на визнання Україною нових територіальних реалій? Не вірю. Тому що я вважаю, що всі ці нові територіальні реалії – це виключно плацдарми для поглинання інших українських територій. Ну, але це можна через 5 років, через 10 років, а поки що закінчити? Можна. Значить, тоді ми будемо вважати, що на цей момент можна буде пропонувати таке закінчення війни. Але, знову таки, які у них є 5 чи 10 років, якщо їм говорять, що як тільки вони це зупиняють, Україну беруть до НАТО, значить, не буде у них 5-10 років. Тому дай фокус, що вони зупиняють війну, примушують Україну до визнання нових територіальних реалій, а завтра вона стає членом НАТО. Може розраховувати на те, що все-таки Україну не візьмуть? Вона оголосить суверенітет. А ви б довіряли Заходу тепер на місці Путіна? Ось уявіть собі, що Україна підписала з вами якусь угоду. А потім бах, якийсь саміт НАТО, ви що, знову на неї нападете? Ну це ж теж, це, знаєте, дитячі ігри. Ну щось відбулося, якийсь конфлікт на кордоні. І Україна каже, все, ми не нейтральні, ми просимо нас взяти до НАТО, і НАТО говорить так. І що ви робите? А у вас не готова ще війна, ви дійсно збираєтесь воювати через 5 років, а це відбулося через 2,5. Ой. Ні, це дуже ризикований варіант. Я знову кажу, я думаю, що мова не йде про територіальні реалії. Мова може йти про ситуацію, коли у Росії дійсно не буде вистачати реальних ресурсів для проведення війни. Коли Путін буде вважати, якщо буде вважати, що продовження воєнних дій дестабілізує його режим. Не стабілізує, а дестабілізує. Тоді я допускаю, що можливе врегулювання тільки за одним єдиним реальним сценарієм для мене. Це сценарій так званої зернової угоди. Росія і Україна нічого не підписують між собою, але підписують із посередниками угоду про розведення військ. Все. Росія не визнає за Україною тих територій, які Україна контролює, тому що вважає їх своїми територіями. Продовжує вимагати від України нейтралітету і такого іншого, але немає ніяких гарантій, що Україна буде дотримуватися цих її вимог. Україна не визнає за Росію ті території України, які можуть бути на той момент контрольовані Росією, але теж нічого не може заподіяти, щоб ці території повернулися під її контроль. І війська просто розводяться. І не входить в НАТО? Нічому. Якщо це буде перемир'я і там буде стояти підпис міністра оборони Російської Федерації чи будь-кого іншого, це буде означати, що воєнні дії закінчені. Це пастка для Росії. Так. Але я ж кажу, якщо вони вирішать, чому не входить НАТО? Входить, якщо це документ. Добре. Якщо був документ, якщо Мінські угоди всіх влаштовували, там чиї були підписи? Леоніда Даніловича Кучми? А з російського боку? Платніцького і Захарченка? Ну, так. Ну. І це якось всіх влаштовувало, як угода? Так що і тут може бути все, що завгодно, хто завгодно може це підписати. Головне, щоб ця угода діяла. Ось пройде місяць, буде видно, що вона діє. І тоді може бути новий саміт НАТО. Росія може виступати із заявами політичними, казати, що вона не погоджується з тим, що Україна стає членом НАТО, що це надасть їй більшої безпеки. Як тільки Росія підпише подібну угоду в умовах, коли її ніхто не буде гарантувати нейтралітет України, це буде означати, що вона погодилася із вступом України в НАТО.
Це реалістичний сценарій? Це сценарій, який може відбутися в разі, якщо у Кремлі усвідомлять, що подальше продовження воєнних дій загрожує існуванню путінського режиму. Я вам ще раз скажу, що єдиний імператив... Тобто ми зараз перефразуємо Байдена, якщо Путін зрозуміє, що йому це невигідно. Так. На сьогоднішній день я не бачу передумов для цього. Але я не виключаю, що ці передумови з'являться. Ще раз кажу, єдине, чим керується Володимир Путін в цьому житті, це питання його власної безпеки і історичної ролі. Історичну роль він може собі завжди переформатувати з допомогою пропаганди, а от безпека – це не переформатуєш. Тому це є два наріжні камені, на яких будується його ставлення до цієї війни. Якщо ситуація буде дестабілізуватися, якщо у нього з'являться нові проблеми, внутрішні, які завгодно, тоді цей варіант може бути реалізований. Варіанту такої реальних російсько-українських перемовин я не бачу. Я допускаю, що після того, як в Росії колись зміниться режим, з'явиться президент Росії, готовий до такої нормалізації, причому він може бути частиною того кола людей, яких ми сьогодні бачимо в російському політичному керівництві. Якщо ви говорите про внутрішні проблеми в Росії, я все не можу вас до цього причепитися. Ви маєте на увазі щось на кшталт мятежа Пригожина, чи там, не знаю, звернення командувача 58-ї армії генерала Попова? Ви вірите у внутрішню смуту в Росії, яка може там призвести до якихось? Я допускаю можливість кланових конфліктів, які похитнуть роль Путіна як верховного арбітра кланових інтересів. Поки що цього не відбулося, але це не означає, що по мірі розвитку ситуації це не може відбутися. Такі речі відбуваються, тому що знову-таки є момент, який ми не враховуємо. І який про який я вам казав, мені здається, всередині нашої розмови. Це момент пов'язаний із тим, що Путін тільки 17 місяців, чи 18 вже буде, керує диктатурою страху. Він, як класичний диктатор брехні, він абсолютно ідеальним виявився. Ну, для утримання влади, я маю на увазі. І він зміг такий режим побудувати і прокерувати їм 22 роки. А це перший рік. Я не знаю, наскільки ефективним диктатором страха буде Путін. Тому що я не знаю взагалі, ти розумієте? Це ж чекійська вертикаль. Вона взагалі базується на брехні, на створенні ілюзій, на спецопераціях і провокаціях. Вона не базується на тотальному страху. Тотальний страх – це взагалі задача інших структур. Тотальний страх – це могла створити комуністична партія Радянського Союзу. Органи державної безпеки, в яких виховувався Путін, були інструментом цього страху, але не його центром. Тотальний страх може створити воєнний режим такий класичний. Це можливо. Наскільки чекійська вертикаль може забезпечувати страх, всі ці заяви російських військових, цей навіть марш Пригожина з намаганням звернути на себе увагу Путіна, в принципі, говорить про те, що багато учасників цієї гри ще намагаються існувати в рамках цієї попередньої диктатури, коли можна публічно захищати свої інтереси. Уявіть собі, що так було б в Радянському Союзі. Ну, якийсь генерал виступив на... такі речі були, хтось виступав на пленумах ЦК партії. Ну, відомо, до чого це призводило. Радянська диктатура теж не відразу стала диктатурою страха. Вона спочатку стала диктатурою страха для всіх своїх ворогів, але для партії залишалася диктатурою обману. Я точно пам'ятаю, як відбулося перетворення радянської диктатури партійної з диктатури брехні на диктатуру страха. Це було на... Я не пам'ятаю вже номер цього з'їзду партії, де виступали представники так званої ленінградської опозиції на чолі з Григорієм Зіновієм, і вони виступали і критикували партійне керівництво. Як це у них було прийнято? А їх виганяли з трибуни, кричали «Геть звідси, ви вороги народу! Геть!» Не давали говорити. Ані Зіновієв, який був, по суті, соратником Леніна, одним з найбільш серйозних партійних лідерів, ані його прихильником. І з цього моменту, це приблизно там... На 28-29 роки там радянська партійна диктатура повністю, навіть в рамках власної партії, стала диктатурою страху. Диктатурою, в якій Сталін виявився абсолютно ефективним менеджером, як любить говорити росіяни. Тобто людиною, здатною вбити мільйони людей заради утримання стабільності цієї диктатури. Причому вбити інструментально. От що мені потрібно, якщо я бачу, що в мене партійний апарат
неефективний, радянський апарат неефективний, мені потрібно проводити реформи, потрібні освічені люди, а не всі ці ідіоти з цими шаблями, які ветерани громадянської війни. І вб'ю їх всіх. Ну це ефективно, в мене був в дитинстві такий набір листівок героя громадянської війни, і у кожного був 37-й рік смерті. Нічого не можна сказати, тобто можна тільки, от бачите, це і є диктатор страху і знищення. Але ж Путін тільки 18 місяців став таким диктатором. Я не знаю, скільки він проіснує в такій ролі. Як диктатор брехні, він абсолютно вичерпаний, я б сказав. Просто. Я б сказав, що в такій ролі я б йому дав би точно ще 18 років. А от в ролі репресивного лідера, який утримується при владі тільки шляхом репресії і вбивств, подивимося. Може так, а може ні. Це інша роль, знаєте. Якщо трагічному та комічному актору дають грати роль в трагедії, іноді в нього все виходить, і всі кажуть, боже, він геній. А іноді весь зал сміється і каже, господи, де краще він би залишався в комедії. Ну це не його амплуа. Ми не знаємо, чи є амплуа диктатора страху, амплуа Володимира Путіна. Ми дізнаємося, це недовго чекати. Це, я думаю, за 2-3 роки стане ясно. А що, може виявитись так, що ми будемо шкодувати за старим Путіним? Що виявиться, що це було меншим злом? Безумовно, старий Путін був меншим злом. Путін на чолі отакої диктатури ілюзії, на чолі авторитарного режиму був меншим злом, ніж Путін на чолі тоталітарного режиму. А просто виникає питання, що Путін може зруйнувати власний тоталітарний режим своїм невмінням його організувати. І цей режим впаде. І що? Почнеться деградація тоталітаризму, як це завжди буває, як це було після смерті Сталіна, як що? Ясно, що буде. Відлига? Може бути відлига, може бути спроба реформ, може бути внутрішнє капсулювання так, цього режиму. Може бути, враховуючи те, яка тенденція переможе, ми не можемо так казати. Але це буде інший режим. Але Україні від цього буде краще? Якщо Росія буде зосереджена на своїх внутрішніх проблемах, Україні, безумовно, від цього буде краще. І я думаю, що тоді ми можемо втілити в життя мою чітку ідею, що ми маємо перестати про них говорити і думати, як це все буде виглядати. І думати про себе. Знаєте, я все, скільки там... Десятиріччями займаюся російською політикою. Але я весь час пояснюю, я займаюся російською політикою не тому, що я хочу, щоб вона була взаємопов'язана з українською, а тому, що я просто займаюся як міжнародник російською політикою. Але для мене важливо, щоб українці не бачили джерело своїх майбутніх перемог чи поразок в тому, що буде відбуватися з Росією. Треба вже хоча б після цієї війни зрозуміти, що потрібен ров з крокодилами. І як тоді українці будуть ставитися до росіян? Вони мають ставитися до росіян приблизно так, як ви знаєте, як мої бабусі ставилися до німців? Хочете, я вам розповім? Вони не могли чути. Це мої згадки про Німеччину. Ну, а що б я хотів від своєї бабусі? Моїй бабусі було 20 років, коли вона народила мою маму десь на полустанку в евакуації. Ну, десь в степу буквально моя мама народилася. В 41-му році, в серпні. От, за кілька наступних років, там, 2-3, моя бабуся, ця 20-річна дівчина, позбулася свого чоловіка, який загинув на фронті, свого батька, своєї матері і своєї молодшої сестри, які загинули під час Голокосту. Це вже не рахуючи однокласників, яких нікого не залишилося там на Черкащині, друзів сім'ї, величезної кількості родичів і таке інше, сестер мами, сестер батька, братів. Ну, це вже просто родичі іншого ряду. І от вона повернулася з евакуації до Києва, в порожнє місто. Її рідне місто теж стало для неї порожнім, тому що там вже нікого із її друзів, знайомих майже не було. Були якісь сусіди, які просто вижили, тому що вони були українцями. Сусіди з інших вулиць. І що вона мала думати, коли вона чула німецьку мову чи згадку про Німеччину? Ой, напевно, вони розкаялися. Ой, чудова така країна, що з ними сталося? Я вперше, коли був в Німеччині, я пам'ятаю свої емоції, хоча я вважав, що я абсолютно від цього вільний. У мене немає ніякого внутрішнього такого або страху, або внутрішньої цієї відрази, коли мова йде про німців. Просто немає. Але я пам'ятаю свою власну емоцію. Я був в Мюнхені. В якийсь був супермаркет, а в нього заходив, і тут якась маленька дівчинка прищемила собі пальчик в дверях. І почала плакати сильно. Ну, сильно прищемила пальчик, дійсно.
І тут всі ці німецькі жінки, вони почали майже падати в обморок. Вони почали, ну, німці сентиментальні, Боже, бідне дитя. Господи, як з тобою таке сталося, сонечко ти наше? Що не? І я от стою, я не міг з місця зійти. Я просто раптом відчув, що в мене, я підсвідомо, я навіть не знаю, що в мене це, прокинулося ось це внутрішнє наше здивування, що у нас так відбулося з німцями. З німцями, від яких ми ніколи цього не чекали. Навіть люди, які там жили тут, на цих територіях, які були не німецькими євреями. Ну просто німці, ну ми розмовляли, не їдеш, це один культурний світ, якщо хочете. Я от стою на них, дивлюся, вони всі падають в обморок у зв'язку з цією. А я думаю, а як же ж так? Як же ж ви ж могли? От ви ж такі чутливі і сентиментальні. От я бачу, які ви добрі, хороші люди. Всі. Як вас лякає ця дівчинка бідна, яка плаче? Як ви могли? Я не міг собі дати відповідь на це питання. І найголовніше, це був мій внутрішній ступор. Я не міг зійти з місця. А пройшло скільки років? 50, напевно. І я не був частиною тої генерації, яка взагалі все це знала, все це пережила. Я це знав тільки по розповідях. Це була не емоція, це було як якийсь генетичний удар. І коли ви питаєте, як росіяни, як українці будуть ставитися до росіян, я думаю, що це все так буде. Буде неймовірне здивування. В якийсь прекрасний день, через 40 років, якийсь український хлопець, який втратив зараз на фронті дідуся, чи якийсь знав про там трагедію своєї сім'ї, чи ще щось, опиниться в Петербурзі, зайде в універмаг. Якась російська дівчинка прищимить собі пальчик. Якісь жінки почнуть на неї бігти і каже: «Боже мій, сонечко, що з тобою? Дорогая, Боже, Боже, скоріше врача, Боже, бідний ребенок!» І він буде стояти на це себе, дивитися і не буде давати собі відповіді. Ось так воно і буде. Це так і буде. Інакше вже не буде. З цього я роблю висновок, що, умовно кажучи, за нашого життя ніякого реконсилійшену. Питання ж в тому, що німці ще й знайшли в собі, може, вимушено сили покаятися, від росіяни цього навіть не чекають. Не чекають. Тобто ті росіяни, які каються вже сьогодні. Ті росіяни, які не збираються каятися, не покаються ніколи. Та що тоді через 40 років робити українському хлопцю в Петербурзі? Ну, можуть бути різні стосунки, знаєте. Врешті-решт народи спілкуються після війни, у них є холодні стосунки, навіть якщо не відбувається каяття. Вірменські хлопці бувають в Анкарі і в Стамбулі, там навіть живуть вірменські громади, ніякого каяття за 15 рік не відбулося, ніякого спільного бачення немає у турецького і вірменського народів, правда? Але все, тобто може бути все, що завгодно. Я не вважаю, що цих українських хлопців в Петербурзі через 50 років не буде, тому що я бачу вірменських хлопців в Стамбулі. Це зовсім щось інше, ніж євреї в Берліні, як ви розумієте. Правда? Тому що, знову-таки, ми з німцями знайшли можливості почути ці вибачення, хоча свого часу навіть сама ідея репарації від Німеччини майже не викликала крах ізраїльської демократії. Як брати гроші? Ну, як брати гроші? Оце теж було. Як брати гроші, якими тобі платять за 6 мільйонів цивільних убієнних? Ну, оце питання, да, його теж багато хто в Ізраїлі не міг собі дати на нього відповідь. Ну, так що в цьому плані можуть бути різні ситуації, але я просто кажу про внутрішнє ставлення. І треба зрозуміти, що, незважаючи на те, що ми чуємо зараз російську мову на вулицях, і що самі нею розмовляємо, коли нам потрібно функціонально нею користуватися. Це все буде відходити. Це все не буде повертатися. Це все вже рудименти нашого минулого. Вони просто є, але їх не буде. Да, і в Харкові, і в Дніпропетровську. І в Харкові, і в Дніпропетровську теж з часом не буде. Тому що не буде ніякої державної волі до залишення цього. Це просто буде побутова така річ, умовно кажучи, яку ніхто не буде захищати. Французька мова в Квебеку, в Канаді, зберіглася тому, що до неї не було ніякої там емоційної відрази, тому що ці люди були французами. І тоді, коли вони отримали можливість розвитку своєї мови в Канаді, таке інше, вони нею скористалися. А ці люди, які розмовляють у Харкові, чи Дніпрі, чи Одесі російською мовою, вони українці. Вони розмовляють російською мовою не тому, що це частина їхнього ідентитету, а тому, що їм так зручно. І коли зручності закінчаться і мова з часом.
А в мене тоді таке питання. А якщо ми припустимо, що війна закінчиться так, як... Так, як говорить зараз Зеленський, його команда, виходом України на кордон 91-го року. І тоді ми стикнемося з тим, що у нас з'являться дві України. На одній Україні 90% людей хоче в НАТО. Вони розуміють, якщо не раціонально, то десь підсвідомо вони розуміють, що російська мова буде відходити. І тут доєднуються мільйони людей, Крим, Донбас, які 9 років прожили в іншому світі, для яких, незважаючи на все, все не так однозначно, у яких на вулицях пам'ятники Моторолі, там не знаю. Я не знаю, там як зживалися американські після громадянської війни, я не знаю, з чим ще порівняти, там з Іспанією. Як зживалися? Там пам'ятники залишилися до цього часу? Але то було давно, і тоді не було телебачення. Хорошо, іспанські республіканці досі ненавидять іспанських монархістів. Тільки приходять до влади в тому чи іншому місті, відразу перейменовують вулиці. Ви ж знаєте, як це відбувається зараз в Мадриді. Ну, звичайно, в Мадриді перший соціалістичний уряд, місцевий, перейменував все, що міг перейменувати. Я зараз не можу зорієнтуватися в Мадриді. Ну, тобто, історично вже орієнтуюся, тому що я краще знаю імена республіканських героїв, ніж імена франкійських. Але вулиці всі інші. Тобто, ви припускаєте, що там, не знаю, буде перейменування туди-сюди? Добре, я на повному серйозі. А як цим двом Українам співіснувати? Не буде ніяких двох Україн. Ну, чекайте, я от на рівні парламенту Кабміну говорять, що давайте заберемо у них політичні права обирати бути обраними років на 5. Не можна забрати у громадян України політичні права. Але я вам от що скажу. Величезна кількість людей, які жили в Криму. І це треба усвідомити. Жили в цьому Криму, завжди вважаючи, як і мешканці сусідніх регіонів Росії, що Україна — це перехідний варіант, що рано чи пізно ми всі будемо в місті. Це правда. Якщо українські війська прийдуть до Криму, для цих людей буде означати, що їхня ідея, що вони жили в проти Росії, а тепер живуть в Росії, завжди будуть жити в Росії, зрруйнувалися, що прийшла окупаційна армія українських нацистів, так, яку там ніколи вони не чекали. Так. Вони з Криму виїдуть. Або залишаться і будуть вести там, не знаю. Або залишаться і будуть вести побутовий образ життя і ніколи не будуть цікавитися політикою. Будуть вважати себе людьми, які живуть на окупованій території. І абсолютно не будуть цікавитися розвитком цієї території з політичної точки зору, тому що це для них не батьківщина. Але більшість людей, я думаю, виїде, тому що просто буде боятися жити разом з цими. Тобто вже зараз треба сказати, що Майдан, вокзал, Росія. Можна нічого не говорити, вони самі виїдуть, ці люди. Окей. Це перший момент. Другий момент, після того, як ми вийдемо на ці території, починається їхній обстріл, як з Херсоном і таке інше. Велика кількість людей, які там живе, якщо взагалі там багато людей ще залишилося, я думаю, що на Донбасі вже не так багато, вони, швидше за все, змушені будуть залишити ці території, як люди залишають зараз правобережжя Херсонської області. І розпорошиться по різних регіонах України і Росії. Або поїдуть на захід. І зараз люди, як ви знаєте, з цих окупованих територій намагаються втекти. І багато хто, до речі, через Росію втікає на Захід, правда? Да. І отримує статус біженця, да, як звичайний громадянин України. І цим людям навіть на думку не спадає, що вони мають там знаходитися, правда? Ну і я вже не кажу про те, що, вибачаюсь, на цих територіях відбувається тотальна мобілізація населення. Це теж правда. Десятки тисяч людей зараз воюють в російській армії, вихідці з тих територій. І це означає, що це теж зменшує це населення. Воно вмирає. Його просто росіяни використовують як гарматне м'ясо. Воно тікає, і воно розсереджується по інших територіях. Так що там буде дуже мало людей. Проблема буде не в тому, що там буде якась інша Україна. Проблема, що нікого не буде. Те ж саме може стосуватися і Криму. Величезна кількість людей, які живуть в Криму, це люди, які приїхали туди з Російської Федерації. З Росії в Росію. Потім це передали Україні. Вони все одно вважали, що вони живуть в Радянському Союзі. І знову-таки невідомо, як вони відреагуються на цю історію. Я вже не кажу про інше. Якщо ми вважаємо, що ми візьмемо Крим і інші території під контроль, це буде війна, а не просто парад. Ми ж не росіяни, щоб думали, що ми пройдемо парадом до Ялти. Значить, це теж зменшить ці населення. Населення буде тікати від війни, від зруйнувань. Потім знову почнеться руйнування. Території росіяни будуть з Чорного моря обстрілювати Крим. Чого ж, що вони пожаліють? Жемчужиного моря? Ні. Так що буде так, як буде. Це буде. Я вже не кажу про те, що як тільки ці люди опиняться під російськими обстрілами, ті, які вирішать там залишитись, то вони все дізнаються про Російську Федерацію, те, що вони не знали, але хотіли дізнатися. Це теж правда.
Так що так буде. Але знову таки, я б, розумієте, не малював би ці перспективи під час війни. Звичайно. Тому що ми взагалі не знаємо, де це все зупиниться, на якому кордоні. Можна я вас ще спитаю про українське суспільство? Кілька мільйонів українців виїхали з країни. Очевидно, після закінчення війни частина з них повернеться, але так само очевидно, що частина чоловіків виїдуть до своїх сімей за кордон. В будь-якому разі ми будемо говорити про те, що після війни кількість українців за, зокрема, західним кордоном збільшиться на кілька мільйонів чоловік. Я хотів вас поцікавитися, як ви думаєте, як буде, на що буде схожа ця українська діаспора? Я, до речі, якраз днями обговорював це з президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом. Так. І він мені розповів, що за соціологічними опитуваннями серед тих українців, скажімо, які сьогодні знаходяться в Німеччині, 60% збираються там залишатися. Я бачу свіжу статистику, 44 було саме по Німеччині, але менше з тим. Так. Ну, я з кожним роком ця кількість буде збільшуватися. Звичайно. Значить, є кілька моделей існування, співіснування країни і діаспори. Я б виділив би три, які ми можемо розглядати. Перша модель – це є модель Республіки Вірменія, коли діаспора сильніша за республіку. І коли, в принципі, діаспора є, якщо хочете, осердям існування вірменської нації, ще й тому, що Республіка Вірменія знаходиться на східній частині колишньої там, Великої Вірменії, а діаспора – вона західно-вірменська. От. І тим не менше, я пам'ятаю, хтось діячів цієї діаспори мені колись іронічно сказав, що бюджет вірменської громади штату Каліфорнія більше, ніж бюджет Республіки Вірменія. І це для абсолютно нормально. Для вірменів саме от існування діаспори як світу є запорукою існування вірменської нації. І навіть поява незалежної Вірменії на карті не сильно змінила цей орієнтир. Є другий орієнтир. Це співіснування держави Ізраїль і єврейської громади після воєнного світу насамперед, це треба чітко сказати, єврейської громади Сполучених Штатів. Це те, що написано в великими літерами в єврейському музеї в Нью-Йорку, що після Другої світової війни двома центрами єврейства стали держава Ізраїль і єврейська громада США. В Ізраїлі так не пишуть, як ви розумієте. В Ізраїлі є єдиний центр єврейського народу – це держава Ізраїль. А насправді симбіоз існування держави Ізраїль і єврейської громади США створює ці два стовпи, які гарантують безпеку і виживання і єврейського народу в державності, і єврейського народу як такого, і держави, і збереження традицій у діаспорі. Ось це таке існування. У нас немає такої сильної діаспори на сьогоднішній день. Поки що. І немає такої сильної держави. Але це модель, яку ми можемо розглядати. Є модель третя. Це модель Ірландії, де величезна кількість людей живе поза Ірландією. І Ірландія менша, ніж діаспора, але вона робить все можливе, щоб бути в симбіозі з цією діаспорою. І на День Святого Патріка міністра ізраїльського, ірландського уряду відправляється на святкування в різні діаспори світу, а прем'єр-міністр до американських ірландців. До речі, один з американських ірландців зараз президент Сполучених Штатів. І я думаю, що те, що ми взагалі існуємо, пов'язана ще з великим, за великим рахунком, з ірландськими коренями цієї людини. Тому що, може, ви знаєте, що коли ваш колега з BBC запитав у президента США, коли його обрали, що він може в двох словах передати слухачам BBC, він сказав, я ірландець. Mm-hmm. Ну, тому що це самовідчуття. Mm-hmm. От. І це важливо, тому що, можливо, якщо цього самовідчуття не було, можливо, інакшою була б американська політика. І я думаю, що ми зараз маємо думати про ірландську модель, про підтримання зацікавленості у різних українських громадах світу до України, про співпрацю з ними, про те, щоб підтримувати у них інтерес до українського. Вони не можуть бути такими, як єврейська громада Сполучених Штатів. Зрозумійте, єврейська громада Сполучених Штатів – це серйозний організм і політично, і економічно, і з багатьох причин. Вона не відразу такою стала, і люди навіть не відразу зрозуміли її можливості. Я колись читав, що коли помер Шолом Алейхем, і це були найбільші до цього часу похорони в історії Нью-Йорку, і люди з різних цих польських, українських, білоруських, литовських різних містечок прийшли на цей похорон, ну, після того, як вони приїхали вже до Америки, і ніколи один одного не бачили, приїхали різними там кораблями, десь там поселилися, і вони з'їхалися. І вони раптом побачили, скільки їх, і що вони об'єднані ось цією культурою, ось цією цивілізацією. Тобто вони думали кожен, що він там читає
Шолом Алейхема у своїй сім'ї ходить до своєї цієї маленької синагоги. І ось так почалася, за великим рахунком, сучасна єврейська громада Сполучених Штатів. Як буде розвиватися українська громада в світі, в Європі, насамперед, в Польщі, в країнах Північної Америки, ми не знаємо. Але от зараз ми можемо попрацювати після війни. І, але і під час війни, я думаю, над ірландським варіантом. Нам дуже важливо всіх цих людей зберігти українцями. І нам важливо, щоб був симбіоз. Щоб люди могли жити там, але приїжджати сюди. Щоб було подвійне громадянство, окрім російського, як ви розумієте. Щоб це громадянство давало можливість займати державні посади. А не як зараз було в проєкті. Знаєте, що в проєкті про подвійне громадянство вважалося, що якщо ти не народився в Україні і стаєш громадянином України, ти не маєш права займатися державною службою. Ну я вам серйозно кажу. Ну ось це все ідіотизм. Я думаю, що нам потрібно залучати громадян українського походження, тих, які хочуть бути громадянами України. До речі, я думаю, мова може не тільки про етнічних українців, а про людей, які відчувають себе спорідненими з українським світом. Врешті-решт, я не етнічний українець. Я не думаю, що це питання місця народження, але я бачу етнічних українців, які народилися в Штатах і Канаді, які ставляться до цієї країни з не меншими почуттями, ніж я. І з іншого боку, я був би глибоко ображений, якщо мені сказали в Ізраїлі, що я не можу займати державну посаду, тому що я народився в Києві. Ну, я вибачаюся, це безумство. Ну і от оце все потрібно робити вже сьогодні. Думати про це вже сьогодні. Тому що ми будемо іншою державою, ніж до 2022 року. Ці мільйони людей не мають бути нами втрачені, вони мають мати можливості. Я вже бажання це одне, але є можливості виховувати своїх дітей українцями і водночас лояльними громадянами тих країн, які надали їм притулок і стали для них другою батьківщиною. Я хотів ще раз звернутися до цієї нашої людини, про яку ми говорили в першому питанні, про ту людину, яка пропустила останні кільканадцять місяців. І вона пам'ятає Зеленського, там зразка 19-20 року, і тут сирена, війна з Зеленським, там що? Як змінився Зеленський? Як кожний український громадянин багато що зрозумів про життя, про себе, про Росію. І це очевидні зміни для кожного українського громадянина, тим більше про громадянина, який відповідає за державу. Так що це логічні зміни. Він вийшов з «Руського міра»? Я не знаю, чи він був в «Руському мірі» як такому. Він, можливо, був вихований в радянських культурних традиціях, але він ніколи не був людиною просто з «Руського міра». Слухайте, у мене зараз це питання народилося. От він як людина, як, не знаю, моральний авторитет радянського міра. Чому він не зміг достукатися, бодай, до якоїсь частини з мільйонів росіян, які його любили, там, я не знаю. Вони його любили як коміка, а не як людину, яка буде їм проголошувати якісь моральні інвективи. Таких людей росіяни взагалі не люблять. Згадайте, як вони освистували академіка Сахарова, а Сахаров був їхньою людиною, їхнім співвітчизником, а не президентом сусідньої держави. Угу. Якщо ми говоримо про сьогоднішню Україну, то багато говорять про монополізацію інформаційного простору, про, ну не знаю, провали, прогалини в царині боротьби з корупцією. Свідчення про те, що судова і правоохоронна система досі керуються в ручному режимі. Як ви думаєте, чи загрожує Україні при Зеленському, чи зразу після війни? Зрештою, це теж буде при Зеленському, якщо ми говоримо зразу після війни. Узурпація влади. Я думаю, що після війни буде зовсім інша ситуація, ніж під час війни. І українське суспільство після війни буде нагадувати українське суспільство воєнного часу, приблизно так, як українське суспільство воєнного часу нагадує українське суспільство довоєнного часу. Відразу почнеться зовсім інше життя. Інший рівень політичної конкуренції, інший рівень медіа конкуренції, інші стосунки із кредиторами і союзниками, інші питання, які будуть задаватися владі, дуже часто такі неприємні, що вона не буде знати, що на них відповісти, інші соціологічні опитування, інші рейтинги, все буде інше. Тому зараз говорити про те, що буде після війни, я б не став. Тому що я не можу цього передбачити, тому що я не можу передбачити, як точно закінчиться ця війна. І в будь-якому разі абсолютно очевидно, що ми стоїмо, враховуючи те, що у нас немає можливості для маневру, перед серйозним переформатуванням цієї держави в бік побажань тих, хто хотів би бачити нас в своєму клубі. І цьому запобігти не зможе жодна людина в Україні. І навіть більшість українських виборців. Пам'ятаєте, коли Алексіс Ципрас, харизматичний політик, не менш харизматичний, ніж Зеленський, провів референдум у Греції, щоб греки відмовилися від сплати боргів? І греки проголосували всі «за». І потім що відбулося? Греція все віддала. Так що можна проводити всі референдуми. Є старий єврейський анекдот, знаєте? Коли до рабини приходить
людина, яка каже, що він має величезні гроші банкам віддати, йому нема за що, і він питає, що йому робити, що з ним буде. І приходить наречена, яка хоче запитати у Реба, як їй правильно себе поводити під час першої шлюбної ночі. І Рабенко говорить: я можу вам обом дати одну і ту ж відповідь, я можу вас прийняти разом. Це те ж саме нас стосується після війни. Нам доведеться виконати всі ці вимоги, які потрібні нам самим, щоб стати частиною цивілізованого світу, якщо ми хочемо існувати як держава. Нетиповий для Віталія Едуардовича Портнікова позитивний прогноз. Я не знаю, наскільки це позитивно для більшості людей, тому що я ж кажу, що це все ж таки відповідь у стилі цього Рабина. Але в будь-якому разі, я думаю, що і президенту, і для громадянина України, і кожному українському політику, і кожному українському громадянину потрібно усвідомити, що ми можемо вижити, стати частиною цивілізованого світу тільки, якщо ми станемо цивілізованою державою. І ніяких можливостей сформувати тут країну в стилі Орбана. Ну, сучасна Україна дуже нагадує Угорщину Орбана. Дуже. Але просто нашим виправданням є те, що в Угорщині Орбана немає ніякого сенсу такої бути, там немає війни. А ми країна консолідована, країна, яка просто змушена закривати очі на багато речей, які, на які б ніколи в житті не закривали б очі в мирний час. І не закривали українські громадяни очі в мирний час, на це треба нагадати. А от у мирний час так не буде, тому що, повторюю, ніхто в світі не захоче репліки Угорщини в складі НАТО і Євросоюзу. Є досвід. От якщо б ми були першими, о да, ми могли б далеко піти. Але ми вже не першими, запізнилися на цей корабль сучасності, і всі вже показали приклади і можливі ризики. Так що я думаю, що Володимир Зеленський навіть може залишитися президентом України, бути переобраний на другий термін, враховуючи те, ту його роль, яку він відігравав у війні, це теж може бути. Єдине, що я можу чітко сказати, що керівником країни в цей час буде прем'єр-міністр, а не президент. Чому ми повернемося до моделі парламентсько-президентської республіки? І що президент буде швидше символом влади, а не реальною людиною, яка буде впливати на економічно, соціальні і політичні процеси. Хоча, звичайно, в очах виборців саме він буде відповідати за проблеми. А ось прем'єр-міністр буде відповідати за економічні успіхи. Ось так може теж бути. Угу. Причому навіть не після, а під час війни. Така пертурбація теж може відбутися. Зеленський, коли йшов президент, то говорив, що йде на один термін. Зараз його адміністрація, ми чуємо. Коли Зеленський йшов на посаду президента, ніхто не уявляв собі, принаймні сам Зеленський, той розвиток подій, який відбудеться під час його президентства. Мені цікаво, що було, які рішення б він би ухвалював, якщо йому розповіли, як пройде більша частина його президентства тепер. Ну, я думаю, що він би і зараз, бо він зараз каже, що він все одно пішов би на цю посаду. Але я маю на увазі Зеленського взірця 2019 року. В такому разі я дякую вам за розмову. Дякую. Дякую, що дивилися. І не забувайте підписатися на YouTube-канал BBC Україна. Щиро дякую. Щиро дякую вам.